Усучаснюють Хмельницький. У рамках програми громадської ініціативи міська рада профінансує мікропроєкти ГЕОшок. Відбирали проєкти у два етапи. Було подано 15 проєктів, в другий тур пройшло лише 13, тому що два було відсіяно по різних причинах. Далі ще один був відсіяний в зв'язку з тим, що не донесло документів. І потім в процесі голосування було визначено, що 9 проєктів, 9 отримують фінансування з міської казни і будуть реалізовані протягом цього року до кінця року. Акцент на три напрямки – енергоефективність, допомога внутрішньо переміщеним особам та військовим. Проєкти, які найбільше відповідали критеріям, отримали гранти. Загальний бюджет програми – 1 600 000 гривень. Абсолютно різні проєкти, які стосуються і роботи з внутрішньо переміщеними особами. Є два проєкти, які стосуються якраз енергоефективності – це сонячні панелі, це колектора сонячні. Також є проєкти, якраз, що стосуються захисту батьківщини, тобто цей навчальний центр пілотів літаючих апаратів, це і цікавий проект підтримали ми, який стосується концертної підтримки наших військових. Одна з таких ініціатив – навчально-тренувальний центр підготовки операторів БПЛА. На його створення міська рада виділила 170 тисяч гривень, а треба 200. Решту виділить громадська організація «Добробут Поділля» 21-го сторіччя. Навчально-тренувальний центр підготовки операторів БПЛА, де можна було би надати основи знань теоретичних і практичних знань на роботи з коптерами. Тому ми забезпечуємо таким тренажерами спеціалізованими, де курсанти чи слухачі, як ми їх називаємо, зможуть собі відпрацювати спочатку навики польотів на тренажері, а потім вже практикувати вже безпосередньо з коптерами. А ще у Хмельницькому громадські діячі подбають про зелену енергетику. Організація «Сучасна Україна» переведе одну з міських бібліотек на електроживлення від сонячних панелей. На це з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень, та ще 40 витратять ініціатори ідеї. Встановлення сонячних панелей. Тобто це ми працюємо з бібліотекою, дитяча централізована бібліотека. Філія номер 12. Ми встановимо сонячні панелі на даху будинку. Вона знаходиться в 5-поверховому будинку. На даху будуть панелі на 3 кВт. В самій бібліотеці до щитка підключаємо обладнання, тобто це гібридний інвертор, котрий цю енергію бере і зберігає її в акумуляторну батарею літіонну, яка теж буде стояти на 9 кВт батарею. На реалізацію проекту «Врожайний рік» виділених з бюджету коштів буде вдосталь. Громадські діячі планують закупити близько 500 ящиків із насінням, щоб передати їх дачникам ВПО. Кожний насіннєвий бокс складається із 30 видів пакетованого насіння основних городніх культур, таких як огірки, морква, буряк, горох, петрушка, кабачки, гарбузи і так далі. Дарія Курнос, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.